Нашій любий Дніпро, про тебе. Поїхали! Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняш, Sunflyers. Хто ще не зі мною, підписуйтесь. Сьогодні я вам хочу розповісти про таке. А саме про нашу набережну. Сьогодні ми, друзі, на набережній, тому залишайте зі мною, ставте вподобайки. Пишіть хороші коментарі. Бажаю вам, друзі, щастя, здоров'я і всього-всього найкращого. Нехай будуть поряд добрі люди і нехай буде завжди мир, щастя. Щастя вам і вашим близьким. Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. Це місто Дніпро. Ми на набережній. І зараз я вам покажу Дніпро зверху. Зі скляної кулі. Ми зараз підемо. Ми підемо, друзі, зараз на скляну кулю. І я вам розповім, ось вона. Вона зараз така маленька, колись вона була в два рази більша. Але є всякі люди, і хтось її зруйнував. Зробили нову. Пішли до кулі. Подивимось на красу Дніпра. Тут є для автомобілів є парковочка. Коштує 15 гривень в час, тому машину можна залишити. Є такі смітнички. Поряд, чим тут? Тут дуже чудове місце. Поряд тут парк Шевченка. Ось показую, ось там, друзі, зверху. Там можна пройти місточком на Монастирський острів. Сьогодні чудова в нас погода. Сьогодні в нас, друзі, 26 вересня. І погода дуже чудова. Я дивилася, що десь біля 27 градусів тепла. Біля Дніпра, звичайно, вітерець, тому що вода вже стає холодніша. І, як завжди, біля Дніпра буде прохолодніше, ніж в місті. А от на сьогодні передавали, що буде 29 градусів. Можливо, це останній такий ось, скажу навіть, спекотний день, тому що для осені це спекотно, це ще не бабине літо. Бабине літо буде в жовтні. Піднімаємося до скляної кулі. І подивимося зверху. Мені дуже подобається саме стояти зверху, і там можна побачити всю набережну, як на долоні. Так само можна подивитися і чудово видно набережну саме з парку Шевченка. Там дуже красиво. І зверху Дніпро виглядає дуже чудово. Я завжди так думаю про себе, така в мене думка. Якщо колись Україна стане туристичною державою, ну, ми бачимо, що до цього йде, що дуже багато туроператорів, що Україна розвиває туристичну галузь, навчає турагентів і туроператорів. Для цього, звичайно, треба зробити дороги, звичайно, треба зробити чудові готелі. То оце місце, чому я саме його показую, цю скляну кулю, що це місце можна розвивати в туризмі як зупинка для фотографування. Тому що тут найкращі краєвиди, тут чудові і різні сходинки. Раніше вони підсвічувалися, зараз вже
зараз уже, на жаль, ну що маємо, то маємо. Як працюють наші всі комунальники, те ми і маємо. Але вони, на жаль, мабуть, це скрізь звинувачують людей у всьому. Не догледіли за скляною кулею, розповіли нам якусь байку. Але, ну, зробили нову. Дуже довго тут стояло, не було кулі зовсім. Зараз зробили нову. Ну і кожний намагається, як ото малі діти на стіні, звичайно, кожний намагається щось написати. І кожний після себе залишають якісь надписи. Мені колись мама говорила в дитинстві: нічого на стінах не читай. Тому що розуміємо, чому дитинство оставляє надписи. І подивимося, що тут позалишали. 22-й рік. Є нові записи взагалі. Взагалі все про любов. А ми подивимося на нашу красу. Так, тут було б насправді, і чудова була задумка ось тут поставити дзеркала, бачите? Але, звичайно, якби вони їх ще витирали, ну вони це, звичайно, хто? Комунальники. Якби ще тут витиралося, вбиралося, і щоб оці дзеркала були чисті, було б взагалі суперово і чудово. І тоді б, мабуть, би не було за що критикувати. Але, мабуть, завжди знайдеться за що. Дивимося далі. Дніпро дуже зелений. Біля Дніпра люди роблять зарядку. Рибаків немає. Мабуть, риба не ловиться, тому що сьогодні саме спекотний день для осені, а там піде зміна температур. Можливо, і не ловиться. Одним словом, друзі, тут дуже красиво. І я хочу сказати, коли не буде летіти залізяча нам на голову, сюди можна приїжджати в наше місто, і тут буде, і тут є де провести місто, де є де, друзі, провести час, чудово відпочити. Є чудові затишні кав'ярні. Зараз оці кав'ярні, ось я вам показую одну із них. Вони надають пледи, тобто біля Дніпра уже особливо ввечері прохолодно, і тому вони, звичайно, пледи надають. Ні, я сказала, що немає. Є рибалка, ось стоїть дві вудочки і навіть підсака. Це говорить про те, що мабуть, все-таки тут велика риба ловиться. Ну, кажуть, що тут є і товстолобік, тут є і карасі великі. Адже Дніпро глибока річка, тому може бути і так. Підемо далі, подивимося на цю красу. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною. І напишіть, яка краса є у вас. Його неможливо не любити. Сотні тисяч синів і дочок його люблять його за його красу. Кожен з нас любить його за своє, за прекрасних, мужніх і працьовитих людей на наших вулицях, за чудові зелені парки, за прекрасну природу, за чудові річки. І осінь уже розпочинає листопадом, тобто опаданням листя. Хоча ще вересень місяць, коли ще дерева стоять. Одні зелені, одні вже жовтіють. Красивий місяць. А де його можна ще побачити, як не на нашій
чудові набережні. Сумно, що значить місто буде жити. Що настане час, і обов'язково він настане, коли знову поїдуть тут човники, коли знову ми зможемо набережною гуляти, насолоджуватися щастям та життям. Дніпро, кожен з нас любить тебе по-своєму, за твою красу людей, за твою неквапливу річку, за твої неймовірні сходи сонця і за заходи з повітряними кулями, за твоїх качок, гусей, за відчуття дому на кожній вулиці і у кожному дворі, за твої зелені гаї, неймовірні парки. Ми любимо тебе, Дніпро, за твоє найсмачніше сало на твоїх ринках, за неймовірну кількість кав'ярень на твоїх вулицях, за наших мотоциклістів, спортсменів, за твій суржик, за те, що ти, Дніпро, в квадраті, місто металургів і робітників, спортсменів і чудових добрих людей. За те, що в тебе є все під рукою. І за те, що в тебе живуть найдобріші в світі люди, для яких завжди все не так, не то і не сяк. І не те. За твій неповторний, неквапливий вайб. І за твою несамовиту енергію. Ми любимо тебе, наш Дніпро. Тому що ти найкраще місто на землі. Mm-hmm.